це джайв. Це мій чи-ча-ча. Від ранку Маргарита готується зустрічати гостей з подарунками до школи. Дівчинка мріє про рюкзак із фламінго, з яким у вересні піде в перший клас. Та мама і тато намальовані. Маргарита – донька прикордонника Миколи Ткачука, який загинув на Донеччині в перший місяць війни. Родиною героя тепер опікуються його побратими. Починаючи від господарських робіт, допомагали. Дитина йде в перший клас. Також всім, чим можемо, тим допоможемо. Ну і в майбутньому будемо дружити з Маргаритою, правильно? І все буде добре. Востаннє дружини розмовляли з Миколою за кілька днів до його загибелі. Найбільше чоловіка тоді хвилювала доля родини. Це останній раз він дзвонив, виходить, 20-го числа. І він казав, що там, ну, що там без матюків не скажу, просто капець, типу, тобто складна обстановка. Він сказав, що він перекидає всі гроші з своєї карти на мою, і щоб, якщо що, я вивозила дітей в Польщу. Бо він не знає, чим це все закінчиться. Але я сказала, що ми нікуди не поїдемо, тому що він тут. А невдовзі родина дізналася про смерть Миколи. Оксана каже, що нема в нашого Колі. Дочка зі мною йшла мене проводити додому. Я не кричала, не плакала тільки, бо тому що люди кругом, все. Але всі поняли зразу, що Колі не стало, бо батько пішов в сарай, в нас там гараж-сарай на другий день. І всі стали йому співчуття висловлювати. Каже, ми бачили твою Валю, що вона плакала, напевно, Колі нема. Подробиці загибелі Миколи колеги розповіли його рідним значно пізніше. Хлопці казали, що ну як, їх накрила артилерія, потім вони не знали, що там танки. І вони йшли перші, прокладали маршрут до посадки, щоб вивезти всіх остальних. Ну і по них попав танк. Прикордонника поховали у селі Новосілки, де він мешкав разом з родиною. Рідні кажуть, Микола з дитинства мріяв про військову кар'єру. Військове училище, куди він туди, в Київ, він їздив поступати, він туди не пройшов по конкурсу. Після 11 класу треба кудись вступати. І вирішив вступати в Рожищенське училище на ветеринара. Навчився лікувати тварин, навчився доглядати за тваринами. Підась корова в кола дав, то корова не чувствувала, таке чувство мав. Любов до тварин та фах ветеринара знадобилася Миколі пізніше, коли таки здійснив мрію і став прикордонником. На цих кадрах, знятих 5 років тому, Микола Ткачук із вівчаркою Лолою на патрулюванні. Треба слідкувати, куди вона дивиться, на які слухи. Коли вона чує десь, ви бачите, там рубка, вона насторожується. Це повинно, значить, треба, можна щось сховатися і наблюдати за тією певною територією. Може хтось з лісу, там якісь лісоруби вийдуть, тоді відповідно передається інформація. Дільничні інспектора, які працюють в тилу, перевіряють тих осіб. Професійний військовий Микола двічі за контрактом був у миротворчій місії в Іраку. Чоловік мріяв приїхати додому у вересні. Запланував сімейну подорож відсвяткувати 23-ю річницю весілля. І хотів відвезти Маргариту до першого класу. Але тепер дівчина навідує батькову могилу. Вона не вірила спочатку. А потім вже, коли в церкві побачила, що він лежить, то вона казала, що наш тато саме красивий. Фактично ми кожен день ходимо на кладбище, вона сам перша біжить. Тобто я вже знаю, що якщо десь її нема, то вона побігла туди. Андрій Гнатюк, Марія Тарасова, подробиці телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.